Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими, і так буде правильно. Ну і сьогодні, як завжди, і традиційно буде безумовно саме така розмова і саме з тією людиною. Власне, цю людину, я думаю, ви вже дуже добре знаєте, і, як завжди, приємно його представляти, адже це провідний аналітик мережі «Інформнапалм» Антон Павлушко. Привіт, пане Антоне! Доброго дня! Дякую, що знайшов час в твоєму напруженому медіаграфіку, тому що Антон у нас тепер, можна сказати, кинув виклик майже П'янтковському. Вибач, я жартую. Не міг тебе... Не ш... Арестович на мінімалках. Ну, до Арестовича треба поработати. Ну, то таке. Ні, ну, насправді, я просто вважаю, що, знаєте, треба розкручувати хороших своїх реальних експертів, а не от этот весь інфонепотріб, який в голову українців і набирає, продовжує набирати мільйони переглядів. Чесно, я розумію, що там дуже багато росіян це дивиться, поки ну, YouTube не забанили, але все ж таки. До речі, от якраз з цього я хотів розпочати. Тут же ходять чутки, що все-таки нібито там от зараз в Рашку приїхали китайські спеціалісти з їх там фаєрвола великого так званого, і що нібито дійсно Рашка таки прийняла вже, значить, таке от прям принципове рішення відгороджуватися, по суті. Ну, як китайці живуть, у яких немає ні Google, ні Facebook, нічого, тобто у них немає ніяких іноземних якихось там ні там ресурсів, нічого. Так от, скажи, будь ласка, по-перше, чи реально це зробити в Росії? І для нас це добре чи погано? Тому що, ну, з одного боку, типу, батня менше буде лазити, а з іншого боку, як нашим асінтерам, от, наприклад, тобі буде працювати, якщо вони таку історію таки зроблять? От хотів тебе спитати. Ну, я думаю, якщо буде поставлено прямо технічне завдання відключити YouTube, то, звичайно, вони це зроблять. Ну, вони вже давно робили якісь такі свої паралельні проекти, які повинні були б бути схожими на YouTube. Ну, той такий RuTube. Ну, він жахливий. Ну, він жахливий, але, ну, така куца, копія, але воно що робить, тобто, якісь там відео викладати будуть. Тобто, якщо завдання так поставлять, то завдання виконують. Перекриють, якщо треба буде. Як нам працювати? Ну, ми ж завжди знаємо, як працювати на їхньому полі. Знову ж таки, нам вже не закриють, тому ми у них будемо працювати. Тут проблема в тому, що там звичайний середньостатистичний росіянин, можливо, тепер не так просто зможе дивитися якийсь український контент. Ну, тут треба, знаєте, таке завдання з зірочкою, бо а чого ми взагалі думаємо, що от така велика кількість росіян раптом дивляться там якісь українські канали, якісь українські новини і щось таке. Тобто вони живуть в своєму інформаційному полі, так чи інакше. Можливо, якась там частина з них, там, я не знаю, 10-20% іноді заходить там послухати щось українське, а загалом вони варяться собі в своєму російському соку. Тобто, можливо, там якась московська інтелігенція чи пітерська інтелігенція іноді там буде дивитися дощ, але знову ж таки ці люди нічого не вирішують за великим рахунком. Тому, ну, зроблять, ну окей, не зроблять, ну так і буде. Для ну, нас не драматично. Я зрозумів. Ну, це для мене головне питання. Я, повторюся, бачу в цьому певний позитив. Чесно скажу, те, що там вони можуть дивитися щось українське, в мене чітке враження, що, в принципі, треба нарешті визнати, що все, що ми там намагаємося і псошить на них, воно абсолютно не робить в більшості своїй. Чому? Ну, по одній простій причині, тому що, по-перше, у них за 20 років відбувся настільки великий процес аскотінювання. Я навіть, знаєш, от вибач, порівнюю свою російську мову, коли я навіть її згадую, і те, якою російською мовою говорять більшості вони. У мене російська мова набагато краще, і багатше, і краще пропрацьовано. Тому я просто до того, що, знаєш, ну що ми можемо, що, на, що, на яку тему ми можемо їх і псошити? Тобто вам зрозуміло, асінтерам, для чого потрібен доступ. А тим, хто там для них і псошить, ну що, їм опять розказувати, їм пофіг. Поки їм платять 200 тисяч рублів, вони будуть і вмирати. Ну і все, і це буде тривати, поки ці 200 тисяч рублів є, все. І, ну які тут можна і псо їм засовувати? Чи я не правий? От мені цікава твоя думка, як людина, яка багато проводить в Рунеті. Ну, саме так. Ну, знову ж таки, якщо їм заблокують YouTube, то нам же ж не заблокують RuTube. І ми все одно будемо лазити по їхніх соціальних мережах. То, що там, наприклад, якщо там навіть якісь є російські боти, які там іноді до нас приходять в коментарі. Отак боти, вони ж так само, значить, будуть виходити там з-під VPN чи з якимось там спеціальним софтом, і все одно будуть робити там свою справу в коментах. Тобто боти російські нікуди не дінуть. От. А оці от російські перегляди, ну, знаєте, якщо там раптом хтось в Саратові захотів дізнатися правду про війну, і от на другий рік повномасштабної війни він піде шукати український контент чи російською мовою. Ну і там він зустріне П'янтковського. Ну, так, тобто такий собі радіо «Ехо Москви» лайт. Ну, знову ж таки, якщо воно до того 20 років працювало, нічого не допомогло, і все одно війна почалася, і вони проти цього не виступають, то що їм перекриють, що їм не перекриють, ніякої різниці.
Супер. Ну, та просто хотів тебе спитати, бо така свіжа новина. А, ну і ще одне хотів, вибач, разом уже про соцмережі, то я ж тебе як айтішник, а і Сінтера не можу не спитати. Твоє ставлення взагалі до мережі TikTok? Тому що, знову ж таки, я не про ці там петиції, які зараз там в Україні розкручуються, ні. Я про ті процеси, які зараз ідуть в першу чергу в Америці, але й не тільки, і в Європі, про фактично, що вже державні всі структури в великих країнах рекомендують, точно не рекомендують, а вимагають, щоб TikTok не стояв. Держслужбовців, військовослужбовців і так далі. Чи йде справа до заборони, не знаю, але взагалі. Ну от яке твоє ставлення до цієї мережі? Ну я пам'ятаю цю мережу з перших років її існування, і там був завжди якийсь такий, ну можна сказати, дещо більш дурнуватий контент, або там більш простіший контент, ніж в інших мережах. І от пройшли роки, і якось воно так і залишилося. Тобто от найбільша кількість якоїсь такої тупої зради, якихось, вибачте, дебільних роликів, чомусь викладається саме там. І звичайно, що там дуже легко от розводити якусь таку фігню, або знаєте, це найбільше роликів, коли якийсь там, я не знаю, таксист-політичний оглядач записує всі свої ролики, сидячи в таксі з вертикальним відео. Це прям створена для цього мережа. Ну і звичайно, вони там варяться в своєму соку, тоді додається там купа такого типа смішного контенту, така собі лайт-версія Інстаграму. Але там в Інстаграмі може більше фоточок, а там от саме більше відео. І от воно додається там найгірше, що можна ще було взяти з однокласників і ВКонтакті, і от отримуєте собі такий собі TikTok. І потім з TikTok ці відео далі починають ганятися там в Instagram, так само потім в Facebook витягаються. Ну, але це дуже видно, що от воно пішло саме звідти, тому що воно, от, я ж кажу, от їм як пороблено. От найтупіший контент, він завжди буде звідти. Ну, я просто маю на увазі, які його перспективи. Чи є, як тобі здається, шанси, що такі дійсно американці підуть в атаку і заборонять? Бо я думаю, що це буде сильно. І, до речі, якщо заборонять, як це вплине на нас, наприклад, і на Європу? Все-таки в нас же інша юрисдикція. Чи всі подивляться і скажуть, ага, окей, прибираємо? Ну, я думаю, що от від того, що заборонять чи не заборонять, це якось нам ні на що не впливає. Знову ж таки, ну заборонять у них, буде там велика кількість інших країн, де не заборонять. То, що треба заборонювати користуватися цими мережами, власне, чиновникам, там, всяким дипломатам, військовим, ну це взагалі-то зрозуміло. Їм, в принципі, треба не дуже часто користуватися будь-якими соціальними мережами. Особливо китайськими, звичайно, що. Але тоді так само будь-якими китайськими проектами. Тобто не тільки тіктоками, там, а й будь-чим іншим. Тому, ну, якщо для таких спеціалізованих груп почнуть щось забороняти, ну, в принципі, це нормально. От, а для звичайного користувача, ну, завжди знайдуть потім якусь там свою іншу мережу і почнуть там щось своє інше викладати. Тобто, глобально це ні на що не впливає, але те, що треба просто обмежувати вплив, ну, китайського контенту і взагалі китайських будь-яких проєктів на будь-що, що розвивається в розвиненому світі, ну, це треба тримати під контролем. Якось цим тіктоком воно дещо з-під контролю, можливо, вийшло, і він от почав впливати, я ж кажу, от, і на медійність деяких персонажів, і на популяризацію деяких тем. От, на жаль, тут китайці непогано зіграли. Ну, власне, що казати, це ж у нас же ж та сама проблема з Телеграмом. Ну, да. Тобто, ну, це те саме, тільки, російське, там, можливо, більше новин, там просто більше тексту, ну, а в тіктоці просто більше такого лайтового відеоконтенту. Але за великим рахунком, те саме. Тобто от, істочник зради – це будуть оці два проекти. А Телеграм все-таки російський чи ні, з твоєї точки зору? Ну, от враховуючи особистість пана Дурова. З одного боку, він там вийшов на IPO, там всюди, в Штатах, там, вроді як не... Він не вийшов вже. Не вийшов на IPO. Він хотів, він же хотів там робити якусь криптовалюту, а потім його сказали, що так не можна. Ну, от я ж кажу, ну, от коли вже починаються отакі от історії, отакі от типові російські, да? Ну, просто легше, мені здається, іноді просто заборонити, ніж оце потім починати боротися, там, потім розказувати. Тому що так, як зараз ситуація, коли там сидить так чи інакше вся країна і читає там будь-що, не знаючи, звідки пішов туди контент, і бере це за чисту монету, і тепер треба, значить, якось там офіційним джерелам інформації, ну, протистояти от якимось неофіційним телеграм-каналам, які начебто видають інформацію, яка навіть іноді схожа на правду. Як цим, і потім туди ще перейшли всі в месенджер, тобто, ну, коли вже в месенджері всі починають цим користуватися, ну, я ж не можу чітко сказати, де у них стоять сервери, чи вони дійсно не російські. От ми ж не можемо цього так сказати, ні, давай абсолютно. Так повернемо питання. Ні, не можемо. Ну, а якщо ми не можемо сказати точно, що вони точно не російські, тоді, можливо, просто треба, ну, на всяк випадок, принаймні під час війни, не користуватися. То що, ти б заборонив Телеграм? Ну... Я би TikTok заборонив, розумієш? Але знову ж таки, ну, якщо вже на Телеграм пішов, то, можливо, Телеграм би так само заборонив. От. Але я ж кажу, що, ну, важке питання, коли там вже сидить стільки народу. Тобто зараз почне забороняти, це буде ще одна хвиля зради, що там не дають
інформацію забороняє. Влада приховує від патріотів правду. Да. Тому вже пізно забороняти, але просто що треба було це контролювати або дуже активно там працювати, можливо, навіть на державному рівні інформаційному, от в таких мережах. А ми дещо вже пропустили цей момент. А вже тепер забороняти, ну, можливо, і треба, але вже дещо, можливо, і пізно. Ну, і взагалі, я ж кажу, найважливіше все-таки буде відбуватися саме на фронті, а не там десь в Тіктоці чи в Телеграмі. Хоча вони, звичайно, нам псують дещо інформаційну картину. Ну, ти зрозумів, да, що це відео буде називатися Антон Павлушко, і я би заборонив Телеграм. Ну, я тобі гарантую, я так і назву, обіцяю, чесно попереджаю. Так і буде. І всі скажуть, Боже, подивіться на цього Павлушка, він не справжній айтішник, він хоче вбити свободу слова в інтернеті. Хороший буде, мені здається, на цю тему. Ти готовий до цього, пане Антоне? Завжди готовий. Ну, от бачите, справжній експерт росте. Як не крути. Ладно, вибачте, я все жартую. А тепер, да, продовжимо про ще одну штуку. Це так, для затравки, не міг, давно хотіла спитати фахову людину по цих речах. А тепер, от, власне, тема, яку я сам давно дуже хотів з тобою обговорити. Ми з тобою, в принципі, про це і домовлялись, поспілкуватися. Пан Антон, от за що я, знову ж таки, дуже його поважаю, він, у нього нема, як у нормального експерта, у нього нема священних корів. В плані аналітики, збору, ну, хіба, напевно, крім конкретних метаданих, які він отримує, які не мають там емоційного забарвлення чи ще чогось. Натомість, от у нас є такий момент, тобто є люди, які, ну, дуже люблять західну аналітику, все, що пишуть західні пресі, у нас завжди йде автоматично топом на наші новини. Там будь-яке західне видання пише там статтю, де там цитує когось, і ми одразу це робимо топ-новиною, у нас це одразу має топ-цитованість і так далі, тому подібне. У нас є кілька груп, скажімо так, західних аналітичних, які їх звіти про війну, їх оцінки війни у нас фактично зведені, ну, до... Ну, я, може, не до зведень нашого генштабу, але, ну, там, те, що пише там ЄСВ, там, Інститут вивчення війни, там, британська розвідка, то, сьо, це у нас завжди прям вважається, ну, от... Ну, от прям, знаєш, істина в першій інстанції. Антон дуже часто у своїх публікаціях різних це критикує і ставить іноді дуже великий сумнів якість, скажімо так, багато кого в цій західній аналітиці. От я б хотів попросити тебе цю тему розвинути і розказати, що де ти бачиш тут проблеми, як нам сприймати цю західну аналітику, хто в ній тру, хто не тру, ну ти зрозумів. Дуже цікава твоя точка зору і фахова оцінка. Ну, дійсно, іноді виникає таке відчуття, що у нас у більшості країн ранок починається не з кави, а з відкриття української правди, де вони прочитають точно дві новини. Це про те, що думає там про якесь питання британська розвідка і Інститут вивчення війни. Так. І ви знаєте, коли оці дві установи кожного дня повинні видавати якийсь такий свій маленький прес-реліз, і там у них видаються якісь факти. Ну, ви розумієте, що, в принципі, може, бувають такі дні, коли якихось там супер, ну, фактів може і не бути. Але все одно, от якісь заголовки від них ми чомусь отримуємо кожен день. Причому ці заголовки, вони якісь такі, знаєте, дуже загальні. Мовляв, там, при, там я не знаю, вежа Кремля, що контролює Пригожина, послаблюється. Або там Шойгу хочуть замінити Болотовим, Золотовим. Або там от якісь, причому, знаєте, тобто, ну, звідки вони це взяли? Тому що ми, в принципі, всі читаємо приблизно одні й ті самі. Ну, загалом, одні й ті самі дані по російському інтернету. Тобто, але от вони потім там вибирають якісь там окреме якесь слово, якийсь окремий факт, і потім на наступний день вони з цього роблять якийсь такий свій аналіз, видають нам, ми починаємо його перекладати. Ну, Інститут вивчення війни, він же не може там щось дурного сказати. І потім починаємо там це обговорювати. Там, от вони там напишуть про снарядний голод, тому що в одному з відео два якихось російських військових це сказали. І ми потім будемо цей снарядний голод обговорювати там ще два тижні, от, перепитуючи один одного, що ви думаєте про те, що сказав Інститут вивчення війни. Оце от десь такий рівень аналітики. Ну, да. Ну, і це погано, тому що, в принципі, я ж кажу, от у мене таке відчуття, що іноді ці люди, можливо, вони розуміють російську мову. Тобто, можливо, вони там навіть свого Достоєвського читали в оригіналі, але от все-таки ми її розуміємо краще. Ми знаємо набагато більше джерел інформації, кого почитати про те, що відбулося вчора. І навіть якщо ти читаєш от якісь джерела інформації, ти чудово розумієш, ну, читаючи ці джерела інформації роками, що оцей, він завжди, у нього завжди дещо зрада. У цього завжди дещо перемога.
оцей от в останній час якось став писати більше, от, мабуть, там щось сталося на фронті, от він якось так само стало у нього дещо більше зради. Цей більше любить техніку, цей більше любить таку техніку. Тому ставитися до слів кожного експерта, кожного там нашого улюбленого телеграм-каналу чи щось інше, треба от з розумінням того, який конкретно контент ця людина видавала роками. От, і от мені здається, що от у цих західних експертів, які відкрили для себе Україну, власне, після 24 лютого і почали тепер коментувати всі теми, що от вони не дуже розуміють, хто говорить про що, чому і власне, от, ну, взагалі про що мова. І взагалі, ви розумієте, я ж кажу, треба дійсно користатися величезною кількістю от всіх цих джерел, ну, грубо кажучи, заходити на той таки Lost Armor. Читаєте на тому таки Lost Armor. Там будуть так само. Там є декілька таких профілів, про які вже там, ну, всі, хто їх читають, знають приблизно, що людина може писати. А він хіба не російський? Ну так, ну це ж російський ресурс. Так. Ну така і... я вони хіба зараз претендують на якусь, ну я не знаю, упередженість чи що. Ну тобто є. Отут я прям навіть здивований, що ти рекомендуєш Lost Armor. Ну, дивіться, ми ж читаємо некромансера, він читаємо. Там часто викладає власне скріншоти з цього сайту, і ми потім починаємо приблизно розуміти. Тобто, якщо він тут написав дещо отак, то, мабуть, малося на увазі, ну і далі починається таке розуміння того, що сталося. От мені здається, що у західних користувачів, оцих от аналітиків, у них такого нема. То вони тільки зараз починають відкривати для себе все це поле, тому вони там можуть спокійно, знаєте, взяти там якогось, не знаю, Владлина Татарського, тупо перекласти його текст. І потім починати це от розганяти в себе по мережах. Тобто я просто згадую, пам'ятаєте, коли от наші вдарили по Макіївці, і буквально там на наступний день росіяни сказали, мовляв, а ми помстилися українській армії, да, дали ракетами там по якійсь базі в Краматорську, вбили там, значить, ще більше. І от вони починають, знаєте, там, ну, там новина за 1 січня, там Україна розбила там декілька сотень росіян, новина за 2 січня, російська армія помстилася українцям, вдаривши там по казармах в Краматорську. І оце проходить в інформаційному полі, як такі дві однакові новини, ну така, знаєте собі, бойова нічия, один-один, ті їм туди насипали, вони насипали у відповідь, і от де правда, непонятно. От. Ну і потім туди додається така аналітика на рівні Пригожин десь щось викладе в телеграм-каналі у себе. А вони ж це цитують, вони цитують, так. Да. Вони починають це цитувати, вони починають, наприклад, того ж таки Гіркіна, дійсно, там, якщо він скаже, там, що все на фронті все сиплеться, вони починають там от одне до одного якось поєднувати, там дещо Пригожина, дещо Гіркіна, і у них починає вимальовуватися така от якась іноді переможна картина, іноді потім у них непереможна картина, у них так само є такі гойдалки, тобто то чи почитаєш Інститут вивчення війни, прямо все чудово, то прям все погано. От, але я ж кажу, через те, що вони видають оці новини кожен день, ну ти приблизно розумієш, що все-таки от, ну, так не буває. Ви розумієте, тобто ситуація навіть кожен день, вона дещо дуже динамічна. Навіть просто, щоб знати про ситуацію на фронті, це треба або мати велику кількість експертів в кожній військовій частині, друзів, грубо кажучи, де ти можеш їм подзвонити, спитати, ну що там у вас під Бахмутом. І тобі, можливо, зможуть відповісти, якщо захочуть. От, або якщо ти там прямо дуже друг, то тобі щось скажуть. От. А скоріш за все, навіть ті, що скажуть, скоріш за все, він буде там рівня, грубо кажучи, ну там, якщо це лейтенант, то от, ну от, ну, він точно не зможе сказати про всю лінію фронту, що у нас тут зараз спокійно на лівому фланзі, не спокійно. Тобто він скаже, можливо, про те, що він там частково бачить. От. Але от я ж кажу, вони дуже люблять так само, наприклад, якесь відео викладається, і там якийсь офіцер буде щось розповідати зі своєї позиції. От, але от проаналізувати, чому він це сказав, скажімо так, чи були ще такі відео записані. Ну, наприклад, знаєте, от типова ситуація, це коли якийсь там російський маленький підрозділ викладає відео, де він розказує про те, що, мовляв, у них на цій ділянці фронті все погано, там, і от, і все, значить, допомагайте нам, треба відступати. На наступний же день от будь-який такий західний аналітик буде вам розповідати про те, що в російській армії зброти шатанія, нічого не понятно, значить, відмовляються йти воювати, і от непонятно що. І от такі відео ганяються по телеграм-каналах, ну, вже, власне, півроку, мабуть. Ну, а війна все ще не завершується, війна все ще триває, все-таки хтось в атаку ходить. Розумієте, тоді в мене просто питання, значить, що це були за відео. Тобто тут же ж так само, ну, ви от можете чітко перевірити, що це відео, це не російський ПСО. От я цього, в принципі, сказати не можу. Звичайно, що, скоріш за все, так багато ПСО не буває. Тобто частина з цих відео, мабуть, дійсно правда. Але особливо брати за чисту монету будь-яке російське відео не треба. І взагалі не можна. Тобто я просто нагадаю, з чого почався взагалі цей розповідь про снарядний голод. Це коли якісь два пригожинця
стоячи біля російської гармати, записали відео зі зверненням до якихось там російських генералів, що їм не вистачає зброї. І потім ми, оце буквально останні там 3-4 місяці, тільки і обговорюємо те, що у росіян снарядний голод, тому що Пригожин сказав, що йому там чогось не вистачає. А ще було відео, на якому сказали про снарядний голод. Потім вмикаєш будь-яке відео українського військового з Краматорська, з Краматорська, з Бахмута. Ну і ти чуєш, що снарядного голоду чомусь не чути. Тобто там щось на задньому плані завжди бухає, і це не тільки виходи, це і приходи. Розумієте? І якось воно ну, не дуже корелюється з тим, що от іноді говорять там всі ці західні експерти. Так, іноді у них дійсно будуть зменшуватися і кількість снарядів, і у них там все стає не так гарно, як було насправді на самому початку. Але все одно, я ж кажу, треба з розумінням ставитися до того, що коментують і як коментують оці західні експерти. Ну окей, з Інститутом вивчення війни мені більш-менш зрозуміла ситуація. Я теж з тобою погоджуюсь, навряд чи ці люди беруть свою інформацію десь, окрім відкритих джерел. Але от коли ми, наприклад, бачимо інформацію від британської, те, що видається під грифом британська розвідка, теж ми це дуже активно, всі ЗМІ це розносять, це завжди топ-новина. А тут, що ти вважаєш, бо по ідеї розвідка ж має інформацію і джерела далеко не тільки в телеграм-каналах російських там чи українських, вони ж по ідеї мають і конфідентів, чи я не правий? Ну так, але ми ж, власне, аналізуємо те, що британська розвідка викладає на загальний, власне, на загальне обговорення. І тут так само питання, чому вони саме це викладають, чому вони саме, власне, виступають такими собі трендсеттерами новин, щоб ми почали обговорювати саме це. І так само деякі їхні заяви, вони виглядають, ну так, іноді дуже дивно, і іноді це виглядає дійсно як британське ІПСО, або як те, що у британській розвідці, можливо, працює забагато британських вчених, це як відомий мем. От, ви розумієте, я ж кажу, ну от навіть офіційні особи, тобто, ну от якщо, знову ж таки, повертатися до цих от офіційних заяв, здається, десь 2 місяці тому, американський генерал, він начальник ППО американців в Європі, на одному з якихось зібрань, він почав коментувати кількість втрат в цій війні з точки зору, скільки літаків, скільки гелікоптерів втратили обидві сторони. Ну і він там навів такі показники, мовляв, значить, в українців це десь 60 бортів, а у росіян десь 70. Росіяни, до речі, дуже вчепилися за ці показники, мовляв, сказали, дивіться, от Генштаб ЗСУ там показує за 300 бортів, 300 літаків та плюс 300 гелікоптерів, а насправді це все набагато менше. Ну і от здавалось би, ну американський же генерал же не може брехати. Але все одно, треба читати оригінал, тобто там він дещо це сказав інакше, скажімо так. І навіть оці показники, звідки він їх взяв. Заходите в цей же час на Орікс, і дивитися, що там саме ці показники вказані. 60 у росіян, 70 у росіян, 60 у нас. Ну, просто що далі він почав говорити там про якість ППО, там якісь такі свої загальні фрази, знову ж таки. Але тут же так само можна було додати, що навіть з цих офіційно заявлених бортів на Оріксі, частина з них це ті, що були знищені на землі. Тобто, ну, чи можна їх взагалі якось рахувати. І вони точно не стосуються до роботи ППО. Тобто це там росіяни пройшлись по нам ракетами, ми там пройшлись по росіянах ракетами. Тобто, ну от бачите, я ж кажу, от, але от здавалось би, американський генерал, ну він же ж не збреше. Ну да. Але от цього разу виходить, що от якось от, ну, невдобно вийшло. Або, наприклад, можна взяти там австрійський генштаб. Вони так само іноді записують такі дуже круті відео, от реально дуже круті відео. Але от все одно, от, ну, от як людина, яка більш-менш розбирається в цій війні, ти починаєш це слухати, і ти чудово розумієш, що тут, скоріш за все, він про оце знає, а тут не знає. Ну, наприклад, він починає там наводити українську артилерію, розказувати там про українську артилерію, і він згадує про ГІС Арта. Мовляв, от українці дуже активно використовують саме цю програму. Чомусь не згадує про інші. Тобто про кругову нічого не говорить. Тобто, або він не знає, або це просто те, що він там перше нагуглив, поставив собі в PowerPoint і далі починає доповідати. От. Або просто, я ж кажу, ну от не встиг ще далі таки розібратися з цією тематикою. Або, наприклад, так само, коли там аналізуєш, мовляв, от українська артилерія працює дуже точно, а все це тому, що, от, наприклад, у росіян є їхній Краснополь, а українці потім скопіювали Краснополь і зробили свій снаряд-квітник. Ну і ти такий думаєш, ну я знаю, що існує український снаряд-квітник, але я щось не дуже знаю, що він дуже активно застосовується українською артилерією. Тобто там, окрім декількох новин, що він був протестований і взятий на озброєння, я не знаю, чи у нас дійсно стільки цих снарядів, щоб так активно працювати, ну, так, цим снарядом, особливо в перші місяці.
А от він це от прямо там загнав в слайди і далі починає сюди коментувати. Тобто з його західної точки зору в українській армії є от такий снаряд-квітник, копія Краснополя, і він активно працює по росіянах. В мене, як в українського експерта, аналітика, в мене є питання, звідки він це взяв. Але звідки ж взяв, і от, знову ж таки, а потім ми далі можемо це перекласти на українську мову і сказати, там, австрійський генштаб вважає, що там запорука успіху – це снаряди-квітник. Ну, це от такі, можливо, як такі новини потім переходять в українські новини. Так само, знаєте, оці аналітика по кількості там танків, ну, кожен західний експерт любить розказувати, скільки у росіян там тисяч танків, тобто відкривають Вікіпедію, дивляться там на кількість вироблених там Т-72, я не знаю, там частину з них списують на те, що вони були знищені, і починають все одно розказувати, що там у росіян тисячі там одиниць танків, або там відкривають military balance, і так само починають от, просто цитувати те, що там стоїть. Навіть особливо не питаючи себе, власне, а от ви впевнені, що там дійсно така кількість? Тому що, ну, якщо подивитися на той такий military balance там за роки, які було до того, то у нас там так само там були тисячі танків. От, тобто, ну, от я ж кажу, от нема от такого розуміння того, що от іноді те, що викладається обидвома сторонами, ну, на, власне, на розгляд, що це може іноді от більше інформаційна війна, ніж справжній стан техніки, ніж справжня її кількість і тому подібне. От у західних експертів, от у них, от, здається, нема такого відчуття. Ну, тому що, знову ж таки, треба все-таки знати мову. І, знову ж таки, от велика кількість цих західних експертів, можливо, вони знають навіть російську мову. Але от я не впевнений, чи знають вони українську мову. Тобто, щоб західний експерт дійсно розбирався в цьому, от у всіх українських таких от деталях, вони ж дійсно тоді так само повинні слухати всіх українських експертів. Тобто, значить, він повинен слухати там будь-яке інтерв'ю Тараса Чмута, Рима Рука, ходити на всі відео там до Будусова, дивитися там, я ж кажу, що завгодно, ходити, все дивитися, все слухати, дивитися навіть там іноді на міміку, розуміти приблизно, чому тут військовий посміхнувся, коли йому задали таке питання, що він, можливо, мав на увазі, відповідаючи на це. Тобто от всі такі от дрібнички. І от тоді, складаючи все це докупи, він буде мати отаку якусь більш-менш правдиву загальну картину. А так, якщо вони там будуть читати частину російських експертів, якісь там переклади того, що їм колись росіяни там казали на тому ж таке «Ехо Москви», знову ж таки, дивіться, ми от перші півроку ми все обговорювали кількість російських ракет. І цитували там і статті в РБК, які викладалися там за 2010 роки, в Комерсанті, і от чомусь брали там деякі ці показники за чисту монету. І потім то обговорювали, що у них скоро ракети закінчаться, то обговорювали те, скільки вони можуть виробляти, ну, на місяць цих ракет. Тобто, а насправді, ну, ми не знаємо дійсно, скільки їх там насправді є, скільки воно залишилося. Ну, як же ГУРМО є у нас, пане Антоне? Цю інформацію офіційно у нас дала ГУРМО, Міністерство оборони, де от вже, власне, всі навіть рахують, виходячи, посилаючись на дані ГУРМО. Британських вчених. Ні, ГУРМО. Я повторюсь, ГУРМО у нас виходило, ну, офіційні речники ГУРМО. Чи ГУРМО у нас теж не треба довіряти? Ну, треба довіряти чи не треба, це вже така особиста справа, але просто, що треба з розумінням ставитися до будь-якої інформації, навіть тої, яку викладають британська розвідка, тому що під час війни всі працюють, ну, з якоюсь своєю агендою. Тому, якщо ви не розумієте, чому вони це виклали, то, можливо, краще це просто там не робіть репост, або не беріть це все за чисту монету. Так само, наприклад, там, коли говорять про кількість втрат, тобто, знаєте, от коли починають тягати, ну, от пам'ятаєте статтю Купола? Здається, Washington Post. І так, от стаття написана дуже погано, це я одразу кажу. Тому що там не дуже зрозуміло, що з того, що написано, власне, казав Купол, а що просто журналіст додав від себе. І там от в одному з перших пасажів журналіст, навіть ще не даючи пряму мову Купола, він вже починає коментувати загальну кількість втрат. І посилається там на якийсь показник. Звідки береться цей показник? А цей показник береться з іншої статті в іншій американській газеті. А там це так само не вказано. Там просто вказано, що ми так само не можемо сказати, скільки конкретно, але от десь в кулуарах Мюнхенської безпекової конференції хтось комусь сказав, що це можливо стільки. І знову ж таки, навіть посилаючись на цей показник, треба розуміти, що цьому показнику вже, можливо, десь 2 місяці. Розумієте? І взагалі не дуже зрозуміло, хто кому сказав, про кого конкретно була мова. Це загальні були втрати всіх двох сторін, чи тільки однієї сторони. Але оце, от, розумієте, от один раз така зрада, чи якась така неперевірена інформація потрапляє в пресу, далі починає розкручуватися, а вже далі на неї починають посилатися як на факт. Тому що, ну, от одна газета написала, друга газета написала, це ж, ну, інакше воно ж і бути не може. А мабуть, так само дійсно це ті такі там
показники, які свого часу так само згадувала там Урсула фон дер Ляєн. Так само питання, звідки вона взяла цю інформацію. Тоді швидко прибрала, але тоді дуже довго з тим носилися росіяни. І от дуже багато такої якоїсь неперевіреної інформації. Ну, знаєте, коли от виходить якийсь відставний генерал, там, я не знаю, норвежської армії, бригадний генерал, і починає так дуже серйозно коментувати там втрати сторін, або дуже серйозно коментувати там, що відбувається на полі. Ну, так не буває, розумієте? Тобто, якщо там я не вірю всім українським експертам, які там щось говорять, то що вже говорити про якогось там відставного бригадного генерала з Норвегії? Він, скоріш за все, точно нічого не знає. Тобто, можливо, там його якість інформації про Україну або про український фронт, це от просто зайшов, десь щось почитав, і далі там по пам'яті починає там щось пригадувати. Ну, от якось так. Слухай, я з тобою багато в чому дуже погоджуюсь, знову ж таки, окей. Просто це з іншого боку розумієш, я з тобою абсолютно погоджуюсь, що, звичайно, треба розуміти, що навіть офіційні особи виходять дуже часто, щоб сказати якусь річ, яка може бути не зовсім правдивою, але має вчинити відповідний емоційний вплив там на якусь групу, я не знаю, на кого, це не суть важливо. Просто розумієш, то від таких висновків дуже близько до любимої, знаєш, тяги російської пропаганди, яка, знаєш, у нас, ти ж пам'ятаєш, у них любима тема, що не все так однозначно, всієї правди ми ніколи не узнаємо, нас все одно питаються завжди тільки всі розвести, правди ми ніколи не услышим. Так а як тоді правду дізнатися? От в цьому всьому інформаційному шумі тоді, якщо ми вже доходимо до того, що навіть дуже часто там посадові особи або маніпулюють, або просто видають бажане за дійсне, або прямо брешуть. То що ж тоді робить, пане Антоне? Ну, ви знаєте, а чи треба вам от прямо сьогодні знати, там, яка кількість у відсотках Бахмута ще залишається за українською стороною? Ну, я знаю. Я теж приблизно можу собі уявити, але от так само більш-менш приблизно. А у нас чомусь всі хочуть там от цілодобово у ритмі аптеки знати, що відбувається на будь-якій частині там ділянки фронту. Я думаю, що треба просто запастися терпінням і просто чекати. Тому що фінальні події ми так чи інакше побачимо. А от від того, що ви прямо сьогодні будете знати, там які бої відбуваються під Кремінною і хто кого перемагає, тобто це ж так само. Сьогодні там виглядає так, що перемагають, коментар віддали, проходить декілька годин, ситуація вже дійсно дещо змінюється. Тому я ж кажу, чи от дійсно потрібно бути в такому постійному інформаційному стресі всій країні, і там, от як у нас зараз, знаєте, от весна прийшла, вже один місяць пройшов, де той контрнаступ, розумієте? Так, а ніхто ж не казав, що він буде в березні. Ніхто ж не казав, але всі ж там почали готувати до того, що це буде рік перемоги, що наступати ми чомусь точно будемо навесні. Хоча от я вам скажу чесно, я не знаю, може і не навесні, може ми ще восени зараз тільки будемо готуватися до цього, а далі буде видно, і можливо про те, що це був, виявляється, початок контрнаступу, або про його так чи інакше якісь там перші активні дії, ми вже дізнаємося тоді, коли вже ситуація на фронті вже буде дуже гарячою. Але от у нас є от купа експертів, які починають розказувати про те, що от все там, через два тижні кров з носу, в травні, почнемо завершувати, влітку, ясна річ, заходимо в Крим. І особливо так само, ви знаєте, у нас є дуже багато експертів, це колишні відставні військові. Причому вони з однієї військової галузі, наприклад, там танкісти, льотчики, але вони починають коментувати такі от загальновійськові речі. От таке відчуття, що прямо реально такі от універсальні солдати, колишні офіцери. І вони починають коментувати просто все. Тобто, отут, цей місто знаходиться там вище на одному березі, це на іншому березі, сюди перекидаємо такий танковий підрозділ, туди виходимо на Ростов, 2-3 танкових перехода, і от ми вже в Мелітополі, далі заходимо в Крим, і ти їх так все слухаєш, розумієте, я не думаю, що таке розуміння є навіть у людей у Генштабі, тому що всі ці плани, там все може іноді піти не так, як хочеться, і там все буде вирішуватися, на полі бою, і так чи інакше ми точно не знаємо, де воно все буде починатися. А от тепер, пане Антоне... А у нас є купа експертів, які знають, як буде, які знають, що ми там будемо щось обрізати на Донбасі, заходити на Ростов, відрізати Таганрог і потім в Крим. І ти це слухаєш, думаєш, це просто діч якась. Це діч, це і питання і до медійників, яким просто треба клікбейти, вони це все безумовно роблять. Чесно, в мене вже зуби скришилися на цю тему говорити, коли ти включаєш цих невігласів, просто по-іншому не назвати складно, коли там якомога більш таким, кричащим заголовком. Але я отут дуже одну важливу штуку тебе ще хотів спитати. От ти сказав, що для чого вам там обов'язково оперативно знати якусь. Я з одного боку з тобою погоджуюсь, це безумовно так і є. Але є ж дуже правильний підхід, який звучить так, що це, знаєш, святе місце порожнім не буває. Тобто, якщо є запит,
то його треба чимось наповнювати. Тобто, ну, держава може сказати всім закрити рот. От, наприклад, свіжий кейс, як зараз модно казати, це от історія з тим, коли пан Юрій Ігнат, речник наших повітряних сил, сказав, жорстко наїхав на так звані оці от моніторингові пабліки в Телеграмі, які всі більш люди, я думаю, більш-менш, хоча які хоча б слідкують там за тим, що таке ракетні обстріли, шахіди і вся ця фігня, вони знають, що там є кілька пабліків, дійсно, які в Телеграмі, які от в реал-таймі, дійсно, там, ну, з різною ступенью, звісно, деталізації, більш адекватні нічого не деталізують прям сильно, деякі дійсно там викладали прямо з якихось внутрішніх систем скріншоти, і саме про це Юрій Ігнат говорив. Так от, Юрій Ігнат їх там припугнув, що, типу, будете продовжувати викладати в реал-таймі інформацію про те, що там відбувається, ви таким чином демаскуєте наше ППО, домагаєте ворогу, будемо вам там чуть ли не кримінальні справи. Бачу, що дуже багато, навіть ті, я би сказав чесно, я скажу страшну річ, є парочку таких, я вважаю, цілком корисних, там, де видно, що, скажімо так, люди не чужді військової справи, але і вони ніколи не викладали нічого зайвого. Вони просто давали загальну інформацію, але ніколи не писали, що отут летіть, там, ми його там, ну, понімаєш, да, в чому різниця. І от у мене питання, от як ти ставишся до цього питання? Ти тут на чиєму боці? На боці пана Ігната? Чи на... І знову ж таки, ну, нічого не говорити, а люди тобі скажуть, ну, дивіться, а як нам краще пастися? Нам повідомляють про це постфактум. Ми не знаємо, що відбувається. А так нам скажуть, що летить ракета, ми хоча б підемо, сховаємося. Ну і так далі, розумієш? От як тут в такій ситуації тоді себе поводити з твоєї точки зору? І на чиїй стороні? Я буду на старій Ігната, це зрозуміло. От. І, ну, і знову ж таки, ми ж все-таки говоримо про те, що вони ж там викладають так само і те, куди влучило. Тобто, ну от, ні, от там, чим... до речі, нормальні ні, точно не викладають, це я 100% можу сказати. Ну, можливо, хай деякі нормальні, які, можливо, певним чином інформацію там додає сама держава напівофіційно, можливо, це хай залишається. А от купа всякої такої, знаєте, коли там один-два пости, це по темі, а далі реклама. Ну так. Да. Тому що на щось же треба жити автору цього каналу. Отаке взагалі треба обходити просто стороною. От. Але, ну я ж кажу, от ми знову ж таки, дивись, ми повертаємося знову до теми Телеграму. Що у нас є незрозуміло, яка соціальна мережа, яка незрозуміло, кому належить. Ми не знаємо, хто стоїть за всіма цими каналами. А потім доводиться вже виходити офіційно нашим представникам Ігнату і коментувати те, що там викладається. От це до питання інформаційних війн, інформаційної гігієни. Ну, от у нас там народ сидить, це погано. Я тебе зрозумів. Ну, абсолютно погоджуюсь, просто розумієш, тут така палка у двох кінцях виходить. З одного боку, дійсно, ну, абсолютно очевидно, що під час війни люди постійно хочуть розуміти, що відбувається на фронті. Так, да, коли нема великих перемог, суспільна увага, звичайно, трошки притуплюється, люди трошки в апатію впадають у це, як зараз, до речі, я чітко це відчуваю по інформаційних хвилях. Але все одно цікавість є, і розумієш, найгірше, що може статися, якщо, наприклад, окей, я двома руками за, щоб у нас була жорстка така військова цензура, я двома руками за. От як в Ізраїлі. Ніхто нічого не коментує, поки не вийде офіційний представник там Цахалу, там ще хтось і не дасть, що відбулося. Супер. Але ж ти розумієш, що наші чудові співгромадяни, особливо, ладно, коли ми з тобою поліземо в російський телеграм. Ну, ми розуміємо, що ми робимо, для чого ми робимо, ми це ділимо на мільйони і так далі. А є ж купа людей, які туди полізуть і почнуть, тому що у них все одно є інформаційна спрага. І ти розумієш, хтось же і має гамувати. А якщо її будуть гамувати владлени татарські, ну ти розумієш, да, що далі почне відбуватися. Таке ж ми вже це проходили в 2014 році, розумієш? І от де тут баланс, розумієш? Це якщо повертатись до питання широкого нашого сьогоднішнього ефіру, кому довірять? Ну і? А з цим що робить? От з цією інформаційною справою? Вона ж нікуди не дінеться. Ну так баланс в тому, що, значить, якщо держава узурпувала певним чином інформаційне поле, то треба було в нього виводити українських контрольованих експертів, які б давали проукраїнську, ну, якісь проукраїнські наративи. А видавали. Страшно, вони ж так. Тоді рейтинг будуть мати. Ти розумієш? Ну, тоді маємо те, що маємо, тоді, значить, звикайте до того, що там раз на декілька місяців Ігнат буде виходити і буде розказувати про те, що чергова якась група виклала щось не те. Ну, я ж кажу, ну, держава от пішла в цій інформаційній війні отаким от дивним шляхом, коли почала залучати якихось незрозумілих експертів про військову справу, про яких я ніколи з 2014 року взагалі не чув. Зараз вони щось повилазили. Починає залучати росіян, які там починають щось коментувати. Вже ладно, почніть залучати принаймні тих таких іноземців. Ну, з ними принаймні можна, ну, якось попрацювати, щось їм там можливо пояснити, щось там показати, якісь там інсайди, якось, ну, щось таке своє зробити. От. А у нас от все якось пішло, ну, знову ж таки, ну а що чекати від
ну, від Подоляка, від Єрмака, і от від... Да, нічого. Ну, я ж кажу, телеканал Freedom. Вже ну, це взагалі просто притча во язицях, я навіть не буду це коментувати. Російськомовне лайно, яке існує на податки українців, вибачте, я зараз включу, знаєте, такий лайнамітатель зараз, реально. Ви знімаєте там мільярди, там сотні мільярдів гривень зарплат в армії, і ви залишаєте це фінансування цьому каналу. Краще б, от чесно, я зараз, знаєш, включу оце, от, краще б там, не знаю, бабушки пенсію віддали, чесне слово, ніж витрачати гроші на це, де сидять всяка русня і розказує на русском язикі для Росії, як вони самі кажуть. Ну, тобто, це для мене просто невообразимо просто, для чого це все існує і чому українці мають це оплачувати з своєї кишені. Я просто відмовляюся, розумієте. Ну, добре, ще одне питання до тебе, от з приводу довіри, недовіри. От саме медіа західні, от в цілому медіа, що, от, є, наприклад, ну дивись, є ж, ну, в принципі, такий пул певний там видань, німецькі, англійські, американські, ну, в першу чергу ці, от якось так у нас в основному цитують, ну, і трошечки вже менше французькі іноді є, ну, от, от власне, і весь пул. Кому довіряють, кому не довіряють, які маркери? Дай свої поради людині, яка постійно аналізує простір. Ну, давай я тоді так проаналізую більше, може, німецькомовне поле. От, є СМІ, так само тут їх треба так само поділяти на ті, які, можливо, більш-менш проукраїнські, і ті, які, ну, не дуже проукраїнські. От, ну, той такий Більд, наприклад, ну, вони будуть проукраїнськими. Тобто вони з першого дня на цій війні, їм потрібно завжди, ну, більше сенсацій, більше таких от, ну, ну, це ж таблоїд це таке. І тому саме в перший день війни зі всіма своїми журналістами, вони вже були в Києві, вони вже все розповідали з лінії фронту. Але вони це так само робили і в 2014 році. От є там деякі державні ЗМІ, звичайно, що вони будуть такі більш, ну, вони будуть там показувати і одну точку зору, і іншу. Ну, наприклад, є в німецькій армії, там один бригадний генерал, це Еріх Ватт, він буде, скажімо так, більш проросійський. Буде колишній генерал НАТО і Бундесверу Куят, він його так само дуже часто ставить Russia Today. Тобто вони будуть от якусь таку свою дуже дивну агенту, можна назвати її проросійською, можна її там назвати, можливо, такою своєрідно німецькою. Ну, така от типічна якась політика Шольца, Меркель, це те, що вони просувають. От є інші генерали, які там так само щось своє просувають. Ну, наприклад, нещодавно була в швейцарській газеті, в НЦЦ, була дуже гарна стаття з німецьким бригадним генералом так само, який знає російську мову, і от який так само вчився в Москві, тобто ще під час, коли він був офіцером у Східній Німеччині. От я вам скажу чесно, я його взагалі вперше побачив у ЗМІ, стаття мені дуже сподобалася. Але навіть він там, як людина, яка знає російську мову, він визнає, що чомусь він от не міг спрогнозувати цю війну. І потім він там дещо рефлектує через те, власне, чому йому це не вдалося, тому що, ну, в принципі ж, він же, як людина, яка все знає, він же повинен був це все якось, ну, проаналізувати і зрозуміти, що от війна буде. А він чомусь оцього не зрозумів. Оце, от, до речі, до питання того про західних експертів. Це ми взагалі говоримо про людину військову, яка знає російську мову, яка все знає, в принципі ж повинна була все б зрозуміти. Чомусь не зміг. Ну, от, да. Це дуже гарні статті. І от, до речі, про українські ЗМІ. Стаття цього відставного німецького генерала, чомусь про неї взагалі немає жодної згадки в українських статтях, в українських ЗМІ. От я цього взагалі не зрозумів. Тобто ми тягаємо будь-що російське, ми тягаємо там якихось відставних політологів, якихось там, які там живуть тепер десь в Латвії, там в Ризі, де завгодно. А от чомусь такі статті в українських ЗМІ не потрапляють. І тут у мене, до речі, от питання про інформаційну політику, чому от таке у нас не аналізується. Чому, наприклад, ну, ми всі чудово знаємо, є українські водяні дрони, вони атакують російський флот. Всі користуються картинками цього експерта з Твіттера, там, здається, Твіттер називається у нього Ха-І Саттана. Угу. Всі користуються його картинками. От у мене питання, ви колись його бачили в українських ЗМІ з коментарями? От і я не бачив. Це при тому, що величезна кількість якихось там російських відставних політологів, політтехнологів коментували всі ці теми, робили там якісь свої висновки про все це. От, ну, ви розумієте, от, тобто той, хто треба, він чомусь не з'являється, а от незрозуміло хто чомусь починає все це коментувати. Взагалі, оці табуни політологів, які тепер переключилися на військову справу і починають коментувати все те, що відбувається на фронті, це для мене взагалі просто нонсенс. От, але, ну, от, от таке інформаційне поле. От, але я ж кажу, знову ж таки, західні ЗМІ треба читати, ну, знову ж таки, якщо ви знаєте англійську мову, читайте провідні видання. Якщо ви вже там знайшли якусь незрозумілу статтю у маловідомій пресі, то спочатку взагалі просто почитайте, що це за преса. Більш ліва, більш права. Грубо кажучи, вони там за Трампа чи проти Трампа.
те саме буде стосуватися будь-якої, там, наприклад, німецької преси чи французької преси. Тобто, от я от сходу, я вам не скажу, наприклад, от там «Фігаро» – це проукраїнська газета чи ні. Це про французька газета. Це правоцентристська газета. Правоцентристська. Ну от я, але от я сходу цього не скажу, тому що просто ж я цією пресою не користуюся. Тому я ж кажу, користуйтеся або джерелами, які відомі, але знову ж таки, так само, ну, перекладайте для себе всі ці статті. Тобто не просто так перекласти з англійської на українсько-російську і там аналізувати її, а так само, чому вони це написали? Хто були ці автори? Тобто, коли я, наприклад, подивився на авторів цієї статті з куполом, я одразу пішов дивитися, хто були її автори. Чи були ці автори цієї статті колись в Москві? Чи працювали вони колись в якомусь московському бюро? І вже виходячи з цього, я приблизно можу зрозуміти, чому ця людина могла написати от так чи інакше. Здається, хтось працював точно. Ну, це можна тобі, звісно, заперечити, сказати, що там просто є ротація журналістів, і просто, типу, у них є там східноєвропейський вектор, і то він в Європу, ну, то він в Чехію поїхав, то він в Москву поїхав. Ну, але ти абсолютно правий. Насправді я з тобою погоджуюсь на 100%. 400% з тобою погоджуюсь. Я єдине до твоїх слів додам, знаєш, от з приводу політологів. Тут ще є один аргумент дуже цікавий. Я от буквально прямо перед ефіром з тобою там продивлявся новини, бачив новину про те, що там 93% українців продовжують вірити в перемогу. Хороша новина, блискуча, супер, клас. Але коли я бачу, що там більша половина людей вірить, що війна вже закінчиться в цьому році перемогою України, я розумію, звідки йдуть ці, ну, скажімо, меседжі, що вони йдуть від найвищих представників нашої влади, які це ретранслюють. От, і мені дуже від цього тривожно, тому що не тому, що я не хочу, щоб це сталося, я дуже хочу, щоб це сталося. Але просто я нагадую, про це всі не втомлюються нагадувати всі нормальні психологи. Коли ти чогось чекаєш, виставляєш собі певні межі, а воно ці межі не стається, то у тебе потім стається такий колосальний просто обвал твого психологічного стану, ну, що потім це дуже складно буде пережити. І я дуже боюся, що ці цифри прекрасні, які ми зараз маємо, через оце, про що ми з тобою говоримо, це абсолютно неправильно побудовану інформаційну політику, можуть обернутися зовсім іншим боком монети. От мене це дуже лякає, насправді. Дуже лякає. І тому я дуже раджу вам, шановні глядачі і слухачі, уважно послухати те, що сказав зараз Антон Павлушко. Я знаю, що Антон дуже часто говорить речі дуже незручні. Ну, типу, це не те, що ви звикли чути. От цим це і цінне, друзі. Тому що коли ви слухаєте Піантковських, все приємно для уха. Воно мені ще раз каже, що і Путін, мене от останній кайф, я просто радий, я ржав реально як лошадь, коли це побачив. На повному серйозі. Мало того, що в нього за день до візиту Сі Цзіньпіня, він сказав, що Сі Цзіньпінь в Москву не приїде, тому що він хоче наказати Путіна. А потім, коли він приїхав, він сказав, що насправді він приїхав унізити Путіна. А на наступний день він сказав, що Путін домовився з Сі Цзіньпінем, що його вивезуть. От тільки не ржіть, друзі, в якості монаха в Шаолінській монастирь. Завіса. Я не знаю, що можна додати до цього, друзі. Просто не знаю. Антон Павлушко, провідний аналітик «Інформнапалм». Підписуйтесь на «Інформнапалм», підписуйтесь на Антона і споживайте нормальну аналітику. Не дивіться, щоб потім ви не задавали собі питання, а чому у вас в мізках. Дякую, до зустрічі, переможемо.